Безпека на свята. На в'їздах до Миколаєва протягом вихідних працюють блокпости Національної поліції та Служби безпеки України. Кого вони зупиняють, а також реакцію водіїв на роботу правоохоронців бачила і наша знімальна група. Безпека у святкові дні у нас час не є зайвою. Саме в ці дні з'являються повідомлення про можливі провокації. Тож і правоохоронні органи працюють у посиленому режимі, а городян закликають бути пильними. Шановні миколаївці, напередодні Дня пам'яті та примирення та перемоги над нацизмом Управління Служби безпеки України в Миколаївській області звертається до вас із закликом бути пильними задля збереження миру та громадського спокою в регіоні. Прошу вас, навіть закликаю вас інформувати правоохоронні органи, зокрема Службу безпеки, у будь-який зручний для вас спосіб про осіб та дії, що можуть викликати різкий негативний резонанс в області, в регіоні. Ми побували на найближчому блокпості одразу за Варварівкою. БТР, військові та поліцейські. Не дивлячись на вихідні, дорога не пуста, тож і роботи тут вистачає. Це блокпости фільтраційні, так називаємо блокпости, які перевіряють транспортні засоби. В першу чергу це порушення правил дорожнього руху, виявлення водіїв, які знаходяться в нетверезому стані, а також недопущення ввозу на територію міста Миколаєва заборонених предметів, а також невідомих осіб, які можуть чинити якісь акції протесту незаконні. Саме автобусами та маршрутками, що належать огляду, пересуваються так звані шанувальники «Руської весни». Процедура стандартна. Патрульні зупиняють машину, здебільшого це мікроавтобуси або автівки з причепом. Перевіряють документи та просять відкрити багажне відділення. Нарікань на зупинку не було, хоча й багато хто поспішає, а дехто не бажає світитись у кадрі. Дівчатки, ні, спасибо, мені дітки ждуть, у мене на праздник. Що встановлюють, перевіряють, досматривають. Не заезжали. Все зависит от человека, от личности. Вот как он к этому относится, так и делает. Счастливого все, пути. До свидания, с праздничком. Нет, пускай камеру. А от на наше запитання, чи потрібні такі блокпости, відповідали майже однаково. Конечно, нужны. Надо, только вот еще бы сепаратистов расстреливали на месте. Вот это было бы классно. Ще один момент на користь подібних блокпостів. Поки тривала зйомка, поліцейські надавали допомогу пасажиру однієї з вантажівок. Піднявся тиск. Водій сам звернувся до них. Правоохоронці викликали швидку, тож лікарі приїхали швидко і зробили все, щоб врятувати людину. А скільки подібних випадків трапляється за дні чергування блокпостів? Крім того, поліцейські звертають увагу і на водіїв, яких підозрюють у вживанні алкоголю. І це знов врятовані життя. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.